Вітаю всіх, хто до нас приєднався. Ви дивитесь новини «Файного ранку». На Тернопільщині проголосувало 66% виборців. Це дані на 20 годину 31 березня. У виборчому окрузі номер 163 в Тернополі проголосувало понад 111 тисяч осіб із 176 тисяч виборців. Явка виборців становить 66%. Про це повідомив голова окружної виборчої комісії Василь Михальський. У 164-му окрузі, який охоплює місто Кременець, частину Кременецького району, а також Лановецький, Підволочиський та Шумський райони, проголосували понад 108 тисяч із 165-500 виборців, а це понад 65%, повідомив голова окружної виборчої комісії Євген Шеремет. У 165-му окрузі, куди входить три виборчі дільниці – Тернополя, місто Бережани, Зборівський, Козівський, Підгаєцький, Тернопільський, Бережанський райони та частина Кременецького району проголосували понад 115 тисяч із 178 тисяч виборців. Це 69%, повідомила голова окружної виборчої комісії Ольга Лучка. В окрузі номер 166, до якого входить Бучацький, Гусятинський, Монастирський та Теребовлянський райони, проголосували майже 108 тисяч виборців із 163 тисяч, а це 66%, повідомив голова окружної виборчої комісії Степан Андрюк. У 167-му окрузі, який охоплює місто Чортків, Борщівський, Заліщицький, Чортківський райони, всі дільниці закрилися вчасно. Порушень не зафіксували, повідомив голова окружної виборчої комісії Іван Маковський. За його словами, в окрузі проголосували майже 92 тисячі із 145 тисяч виборців. Це майже 64%. Під час виборів президента України поліцейські відкрили одне кримінальне провадження на Тернопільщині. На одній із виборчих дільниць Тернополя чоловік зробив селфі з бюлетенем в кабінці для голосування. Фото виклав в соцмережу, де продемонстрував, за кого із кандидатів президента віддав свій голос. Правоохоронці встановили особу чоловіка, повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. За його словами, поліцейські відкрили кримінальне провадження за статтею 159 Кримінального кодексу України «Порушення таємниці голосування». На цьому у мене все. Чекатиму вас уже за півгодини з наступним випуском новин.